Міністерство молоді та спорту опублікувало наказ про заборону національним збірним брати участь у спортивних турнірах з росіянами та білорусами. Яким чином ця заборона буде реалізована на практиці, в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів заступник міністра молоді та спорту Матвій Бідний. І от з нами зараз на зв'язку Матвій Бідний, він є заступником міністра молоді та спорту України. Якраз розпитаємо його, що ж тепер далі. Пане Матвію, дякую, що доєдналися до нас. Коли ця нова норма вступає в силу і що тепер наші спортсмени будуть робити? Чи, можливо, була вже від них якась зворотня реакція? Будь ласка, розкажіть нам. Доброго дня. Ну, норма наказу вступає в силу одразу після його підписання, після його оприлюднення. Але хочу сказати, що фактично це не змінює нічого, тому що станом на сьогодні я не бачу жодної позиції Федерації спорту, які вже там таких, на жаль, кілька вже є, де допустили російських і білоруських спортсменів, які хотіли б дійсно їхати і змагатися на одному майданчику з людьми, що підтримують вбивць та загарбників. Тому я майже впевнений, що нам не доведеться навіть там розглядати питання про позбавлення статусу національного. Да? Ми знаємо, да, що таке доручення уряду теж в нас є. Ми бачимо сьогодні, що майже увесь реально спортивний світ стоїть на тому, що представники Росії і Білорусі мають бути виключені з світового культурного контексту, світового спортивного контексту. І ми не можемо брати участь в заходах, де вони присутні, тим самим толеруючи такі рішення міжнародних федерацій і легітимізує їх участь і повернення їх до крупних міжнародних івентів на майданчик, де вони могли показувати, що Росія теж є частиною цивілізованого світу, тому що ми всі розуміємо, що сьогодні це не так. Матвій, ну мова ж не тільки про Росію, про Білорусь, правильно? І в 24-му році збірна України з футболу, збірна України з футболу має поїхати теж на міжнародний чемпіонат, де запланована участь білоруських спортсменів. Що тепер, не поїдуть? Або порушить показ, наказ? І якось ви прогнозували, що буде далі от саме з футболом? Багатьох наших глядачів і слухачів це турбує, напевно. Ну, футбол є популярний в нашій країні, я думаю, що всі розуміють. Дивіться, я розумію, так. Да. Дивіться, я хотів би підкреслити, що рішення прийнято таким чином, що рішення про позбавлення статусу національного приймається комісією. І в даному випадку воно не спрямовано на те, щоб за формальною ознакою позбавити когось, покарати когось. Йдеться про те, що буде в кожному випадку розглядатися позиція федерації, да, яким чином вона буде відстоювати інтереси і захищати інтереси нашої держави в військовий час. І, звісно, ми по кожному конкретному випадку будемо розглядати і реагувати окремо. Так само, як і ми не чекаємо на це. Ми багато роботи робимо на упередження. Ми працюємо з нашими міжнародними партнерами. Ми закликаємо, працюємо разом з федераціями, з національними, які сьогодні зв'язуються і ведуть перемовини з своїми міжнародними федераціями щодо недопуску. Ми працюємо із дипломатичним корпусом. І навіть те, що коли ми говоримо, що ми будемо сьогодні, є така певна спекуляція, знаєте, що ми умиваємо руки, що ми звільняємо простір для росіян. Це зовсім не так. Те, що спортсмени не будуть брати участь у змаганнях, це не означає, що ми туди не поїдемо і що ми не будемо боротися там за свої права і проголошувати на неприпустимості участі агресора в міжнародних змаганнях. І ми теж пропрацюємо зараз механізми, як це буде робитися. Ну, все ж таки, я, чесно кажучи, не зрозумів, поїдуть наші футболісти на відбір 2024 чи ні? Дивіться, основне рішення буде приймати федерація. Асоціація футболу України. І я думаю, що в нас ще достатньо часу для того, щоб вивірити позиції. Я знаю, що там вони будуть змагатися в різних групах, наскільки мені відомо. І вони не будуть перетинатися безпосередньо в рамках одного заходу. Тож будемо дивитися. Ну, я так розумію, що ви ще не прийняли це рішення, правильно? Норму зробили, але готові вже до якихось виключень. Я впевнений, що для наших футболістів так само неприпустимо виходити на один майданчик і дивитись в очі, тиснути руки агресора. Про те, які наслідки матиме дане рішення, ми запитали у спортивного оглядача «Укрінформу» Віталія Ткачука. З приводу рішення, яке опублікували Мінмолодьспорту, можу зазначити лише те, що це черговий перехідний етап у боротьбі проти допуску російських і білоруських спортсменів. Що я маю на увазі? Україна продовжує боротьбу на спортивному фронті.
І для того, аби підняти ставки, для того, аби підвищити градус, як хочете. І опублікували указ, в якому заборонили українським спортсменам змагатися на одних турнірах, на яких присутні росіяни і білоруси. От. У разі невиконання цього указу можливі накладання санкцій на окремі українські федерації і тим самим позбавлення цих федерацій статусу національних. Але, як уже зазначив заступник міністра молоді та спорту, пан Бідний, що кожен випадок унікальний, тому ми сподіваємось на те, що наші спортивні структури розглядатимуть кожен випадок індивідуально, адже в деяких моментах ми маємо ситуацію, коли присутні лише білоруські спортсмени, як то у футболі, а російські не допущені. В атлетиці, наприклад, продовжили дискваліфікацію росіян і білорусів. Тому оцінювати це рішення і накладати його на загальне тло українських спортсменів не варто. Ми далі спостерігатимемо за тим, що відбувається, а поки радимо всім федераціям активізовуватись, адже тепер напряму від них залежатиме, чи будуть брати участь їхні спортсмени в змаганнях. От тому пропоную всім ще з більшою силою протестувати проти допуску росіян. Це прямий шлях для того, аби потрапити на змагання міжнародного рівня.